Зі слабким напором у шлангу люди гасять самотужки великий вогонь. У перші хвилини після пожежі хто міг, кинувся рятувати. Та не лізь по камінь. Когда я сюда пришла, тут все стояло в дыму черное, потому что мы видим, что тут был весь этот очаг. Ни одна собака не гавкала, была тишина полная. И самые вот вольеры, которые были первые в дыму, вот эти мы отпускали. Вот этот агрессивный, он забыл, что он агрессивный. Он бегал от страха, там прятался, и мы его спокойно забрали, он даже нас не покусал. Це сталося пів на третю ночі. У хаті спали п'ятеро людей, серед них 7-річний хлопчик. Родина жила тут майже рік. Вони ж і допомагали поратися по господарству. Все було в тумані, нічого не було видно, тому хлопці зрозуміли, як знайти вихід. Вони вимкнули ліхтарик. І на ліхтарик вже виходили звідси. Ще 5 хвилин вони всі задихнулися, вони погоріли. Тому це завдяки Ані, і це такий випадок, коли вона просто приїхала в гості, розумієте? А так би ми б ховали людей. Аня та, хто й розбудила всю родину. Дівчина у притулку допомагає доглядати за тваринами. Аня в ту страшну ніч прокинулась попити води і побачила, як вже горить перед хатою. Ми відкрили двері і пам'ятаю отак, аж як в фільмі. Я тільки так бачила. Закрила в коридорчики всі двері, і можна було дихати. Вони дуже крепко спали, вони не розуміли, що я ж почала маленького, ребенка будити. А там на ухо орала, там везде орала, вони так і прокинулись. Вибратися через вікна люди не могли, бо на них рещі. Родина опинилась буквально у вогняній пасті. Рятувались через маленьке віконце на веранді. Мама цього дитини, вона говорить, що я вторую ніч, на мій питання, як ти там, на вторую ніч, ми там в другий дім, її пригласили люди, небезразличні, бабушка дала дім пустий на час. І вона говорить, що я не можу уснути, у мене перед глазами пламя, огонь. Вогонь знищив і все, що готували на зиму. У погребі згоріла ковбаса довготривалого зберігання для собак, комбікорм для коней та корів. Цього б вистачило на 4 місяці, кажуть працівники Пегасу. Тут ми розділили, тут було ДСП, деревом зашите все, воно все ще згоріло. Там було 10 тонн гречаної крупи, до стелі прямо. Знизу були кошачі корма, консерви, такі ЖБшки. Їх трохи видно звідси. Все вщент. У притулку кажуть, поліція вказала на стару проводку. Займання усе пішло від цього щитка. І усе балки, всі дерев'яні, тобто тут полум'я, вони проходили через це полум'я. У вогні дивом вижило 8 цуценят. Деякі з них дуже погано це перенесли, самопочуття, можливо, надишалися, але ми одразу посадили на кислород. Кислород не кричить, хочуть гуляти, тому що зараз їх нікуди діти, тому немає навіть жодної вільної кімнати. Тому отак от сидять, чекають, поки хтось на них зверне увагу, в мене розривається серце. Що вони так сидять, бо вони хочуть всі вийти, вони хочуть гуляти. У нас були дихальні камери і все остальне, кислородні камери, ми їх не примінили. Тобто, животні добре себе чувствували, навіть спасли саму останню чергу, винесли вже з диму, пламя було майже в домі, винесли попугаїв. 2 попугаї от тут стояли на вулиці, дихали, і я просто не розуміла, як таке може бути щастя. Тобто, або Бог нас сильно любить. Притулок для тварин Пегас тепер залишився без запасів. Коні, вовки, лисиці, птахи, верблюд – майже 1000 тварин без їжі. Окрім заготівлі нових запасів з нуля, притулку треба відновлювати обгорілий дах, вставляти вікна. Скільки це коштуватиме, каже власниця, скажуть будівельники. Та на рахунку зараз важлива кожна копійка. Допомогти погорільцям можна за реквізитами. Вони на ваших екранах. Ольга Лучко, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».